Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про роботу патрульної поліції на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії Людмила Копиленко, речниця управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Вітаю вас. Вітаю вас. Тож, яка загальна ситуація на дорогах міста? Чи багато порушників? Якщо ми говоримо про ситуацію на наших дорогах, то ми завжди маємо на увазі це аварійність. Отже, за квітень на дорогах нашої області сталося близько 1000 ДТП. Загалом за квітень зафіксовано 137 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими. В них загинуло 18 людей і 172 особи були травмовані. В березні у нас була ситуація трохи менше ДТП з постраждалими, але загинуло більше людей, 22 особи, а травмувалися менше, 141 особа. У порівнянні з періодом минулого року, звичайно, йде тенденція до збільшення, тому що минулого року у нас у цей період тривала і комендантська година була, і транспорту на наших вулицях було значно менше. Тому от така ситуація. На жаль, йде на збільшення. Так. А які порушення найчастіше фіксують патрульні? Водів, які порушують правила дорожнього руху, у нас вистачає, але саме це через ці порушення стаються у нас аварії. Але основна причина, яка призводить до ДТП з постраждалими, це перевищення безпечної швидкості руху. З початку року саме з цієї причини сталося у нас 277 автопригод з постраждалими. І це половина від загальної кількості ДТП з постраждалими взагалі. В таких ДТП загинула 51 особа і 330 були травмовані. Скільки камер по місту це фіксують? Дивіться, патрульні фіксують такі правопорушення, вони постійно слідкують, як водії дотримуються встановленого швидкісного режиму. Вони працюють з приладами, сертифікованими приладами Трукам, такі екіпажі у нас постійно щодня стоять на визначених ділянках. Вперше в Дніпрі встановлені дві камери автофіксації. Одна стоїть на набережній Заводській і одна на набережній Перемоги. Вони будуть фіксувати саме перевищення безпечної швидкості руху. Обмеження у нас 70 км на годину на цих ділянках. Чому на цих ділянках? Тому що, згідно статистики, саме на цих ділянках найбільше було ДТП, в яких загинули або травмувалися люди. Вже є якийсь результат дії цих камер? Ще ми поки не можемо озвучувати ці цифри, але, звичайно, як показала практика, по встановленню цих камер взагалі по Україні це дає дуже позитивний результат. Аварійність знижується в 3 або в 5 разів. А в які дні чи години, можливо, піковими є так для нашого міста, які порушують? Дивіться, найбільше ДТП у нас з постраждалими зареєстровано в п'ятницю. Це становить близько 19% від загальної кількості ДТП з постраждалими. Піковий час – це у нас 17 година. Тобто ввечері, після так. роботи. Скільки патрульних задіяно зазвичай для виявлення порушників і де сконцентровані патрулі? Щодня у нас на патрулювання виходить близько півсотні екіпажів, це в одну зміну. Це черговий батальйон, він складається із 4 рот, також додається рота тактика оперативного реагування, рота з обслуговування водних об'єктів, екіпажі дорожньої поліції. Працюють патрулі по місту, у кожної з роти визначений район, там, де вони обслуговують виклики і слідкують за правопорядком. До речі, можу сказати, що в нас зараз триває набір до лав патрульної поліції, і що наші пропозиції досить такі привабливі, це стабільна заробітна плата від 20 тисяч гривень, безкоштовне медичне обслуговування, можливість отримання вищої освіти в закладах системи МВС за державним замовленням. Аби дізнатися, як у нас проходить набір, що потрібно, треба підписатися на сторінку патрульної поліції у Фейсбуці, так вона і називається, патрульна поліція в Дніпропетровській області. І там у нас є посилання на анкету, на умови вступу. Тож приєднуйтеся і чекаємо вас.
Дякуємо. Пані Людмило, доречно, певно, зупинитись на якихось резонансних випадках, які сталися останнім часом. Останнім часом от, можу розказати, як працювала патрульна поліція за цей тиждень. У нас були цікаві випадки. Так, у нас Дніпровський водний патруль врятував чоловіка, що стрибнув за Мурського мосту. Очевидці повідомили про це на спеціалінію 102, і патрульні одразу відреагували. Попрямували на службовому катері до мосту, виявили там в воді людину, витягли її і доправили до берега. Лікарі швидкої вже доправили цю людину до лікарні, попередній стан у нього було переохолодження, там вже з'ясовують, як він себе буде відчувати. Виявляємо крадіїв кабелю. Є у нас такі випадки і досі, це поширена крадіжка у нашому місті. Вночі отримали повідомлення про те, що на проспекті Слобожанському невідомі зрізали кабель з електроопори, і патрульні обстежили прилеглу територію, виявили цих двох чоловіків, вони дійсно були з кабелем, з ножиком, от, під, ну, зізналися, що саме вони це зробили. Викликали слідчу оперативну групу, там вже будуть з'ясовувати всі обставини цієї події. І ще у нас водний патруль займається тим, що виявляє рибалок-браконьєрів. Сьогодні вже надійшли свіжі повідомлення про те, що є ще два таких випадки, а був от днями у Кам'янському на річці Дніпро також виявили рибалку-браконьєра, помітили гумовий човен з чоловіком, вирішили його перевірити, ну, як завжди, процедурно. І помітили, що в човні лежить заборонене знаряддя лову, це сітка, і свіжо виловлена риба. Викликали слідчу оперативну групу, оскільки і були ознаки кримінального правопорушення за статтею 249 «Незаконне заняття рибним промислом». Збиток, нанесений довкіллю, становив майже 43 тисячі гривень. Чимала сума, так. Так, так. Пані Людмила, чи є статистика ДТП за цей тиждень? З понеділка по сьогодні у нас сталося 62 ДТП, в них постраждали 3 особи. Це на даний момент, але, звісно, ще тиждень не закінчився, то цифри можуть і збільшитися, звичайно. Чи виявляють патрульні порушників комендантської години? Які дії подальші з ними? Патрульні, звичайно, вони слідкують, аби люди не порушували комендантську годину. Все ж таки це зобов'язує нас стан в країні. І якщо ми виявляємо людину, яка порушує комендантську годину, завжди патрульні з'ясовують обставини, чому так сталося. Дійсно, бувають такі випадки, коли людина пізно повертається з роботи. Або приїхав пізно поїзд, наприклад, і нема чим дістатися. Тобто є такі певні обставини, і що ми вимагаємо? Вимагаємо пояснити і надати документи для перевірки. Якщо ніяких ознак правопорушення немає, то нічого не стається поганого. Якщо людина веде себе підозріло, от, якщо вона не хоче спілкуватися, ми, звичайно, доставляємо до відділку поліції і там з'ясовуємо її особу. За вашими спостереженнями, їх стає менше чи більше? Менше. Менше, тобто прислухаються. В принципі, так. Ну, в принципі, зараз ще буде літо, стає тепліше, то, можливо, все ж таки, як показала практика і минулого року, це у нас тривало так, ну, до теплого періоду, а потім все ж таки знову порушників комендантської години стає більше. Ну, це люди, які зазвичай хочуть відпочити вночі. Ну, і, звичайно, ми перевіряємо тих людей, які ну, виходять вночі, потенційні кримінальні елементи, як можна так сказати, люди, які пов'язані з наркозлочинами, тобто виявляємо і таких. А з якими проблемами дніпряни до патрульних звертаються найчастіше? Найчастіше? Ну, багато в нас є таких випадків, ми завжди на цьому акцентуємо увагу, коли проводимо профілактичну роботу. Зараз діти залишаються вдома, і буває таке, що дитина пішла з дому, мама там трошки відволіклася, загубилася, і от знайдіть, будь ласка. Звичайно, це першочерговий виклик, ми
обов'язково починаємо реакцію, реагуємо на такі виклики, допомагаємо знайти дітей. От, тому що, ну, розуміємо, садочки не працюють і зі школами тож тут патрульні. Ми також знаємо на поодинокі випадки, коли патрульні допомагають доставити хворого або вагітну жінку. Так, звичайно, так, звичайно. Ну, це вже така, це постійна буденна робота, можна так сказати. Варто, певно, нагадати всім про безпеку та як не стати порушником, на чому акцентують увагу патрульна поліція, звернення до Дніпра. Ну, по-перше, якщо ви водій, якщо ви пішохід, то треба дотримуватись правил дорожнього руху. Це основне. Тому що саме це може вберегти вам життя і, звісно, життя оточуючих водіїв. Це стосується першочергово. Справа в тому, що дотримуватися безпечного режиму швидкості обмеження – це дуже потрібно. Саме через це стаються у нас багато аварій з постраждалими, і, ну, в яких можуть постраждати не лише самі водії, а можуть постраждати інші учасники дорожнього руху. Також хочу заакцентувати увагу людей на тому, що зараз уже теплий період і багато людей користуються двоколісними. Це мотоцикли, скутери, велосипеди. Будь ласка, одягайте шоломи, перевіряйте на справність свої транспортні засоби і, звичайно, дотримуйтеся правил дорожнього руху, тому що вони прописані не лише для водіїв, вони прописані і для велосипедистів, і для пішоходів. Тобто треба відкрити правила, прочитати обов'язки велосипедистів, обов'язки пішоходів і неухильно їх дотримуватися. І світловідбивні певні елементи, так? Так, звичайно, якщо ви рухаєтеся у темний час доби, зараз уже світловий день, звичайно, більше, але треба пам'ятати, що це також обов'язкова вимога в правилах дорожнього руху – виділити себе на дорозі під час руху. З 1 травня, здається, заборону зняли на вімкнення дальнього світлу фар. Так, так? Є таке. Тобто водії вже спокійно за містом можуть так, з вимкненим світлом фар. Так. Дякую вам велике. Дякую вам. Нагадую, сьогодні ми говорили про роботу патрульної поліції на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії була Людмила Копиленко, речниця управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».